Полум'я та лід. З 28 січня у Дніпропетровському цирку нова незвичайна програма. Представляють її росіяни, білоруси та наші співвітчизники. Всі разом гастролюючий цирк «Корона». Глядачів вражатимуть таким собі шоу контрастів. У першому відділенні – класичні номери – гімнасти, атракціони тварин і клоуни. У другому замість традиційної арени виникає льодова. Неймовірні акробатичні трюки, запальні танці, спритне жонглювання – все це артисти виконують на ковзанах. Організатори також обіцяють вражаючі світлові ефекти та оригінальний музичний супровід. Першими програму «Полум'я та лід» побачили львів'яни, а тепер і дніпропетровці. Цей льод ми возимо з собою. Це зовсім нові технології, сучасні. Он более экономичный в содержании, с ним можно работать даже во время жары до 50 градусов, и в принципе не надо никаких холодильных установок, и в зале всегда тепло. Номер вообще много лет. Сначала он был без льда, но со временем он трансформировался, и вот так вот получилось, что сейчас он в виде Египта.